Черкаські комунальники таки шукають підмогу в зачисті міста від снігу та льоду. Напередодні Чулуаш таки уклав договори із приватниками на загальну суму майже 400 тисяч гривень. Про це повідомляє видання інфоміст. Від снігу ті прибиратимуть 2,5 тисячі квадратів Черкас. Площа зачистки льоду в договорі не прописана. Поза тим закуплять 133 тони солі на понад 195 тисяч гривень. Надання послуг передбачене до кінця цього року.